Однако до ослабления карантинных мер дотянули не все заведения общепита. В Лузановке горело кафе. Огонь охватил кровлю одноэтажного здания. Была угроза распространения пламени на соседнее кафе, однако его удалось локализовать. Через полтора часа пожарные полностью справились с огнем, который охватил площадь 150 квадратных метров. Було щільне задимлення, також пожежа швидко розповсюджилась по дерев'яним конструкціям даху та конструкціям самого приміщення. Внаслідок сильного вітру з боку моря також була складність по вузьким проїздам до місця виклику і була загроза ураження електричним струмом рятувальників під час виконання основних завдань за призначенням. Але, незважаючи на всі негативні фактори, пожежа у 16.07 була локалізована та повністю ліквідована. При пожаре продуктами горения отравился парень 2004 года рождения. Он госпитализирован в 3-ю городскую клиническую больницу. Состояние пострадавшего оценивается как удовлетворительное.